Навіть на історичному каналі хочеться трохи перепочити від катастроф, трагедій і всіх тих непростих тем, які чекають на нас попереду. Тому я вирішила зробити невеликий літній цикл про декотрих українських композиторів-класиків. Адже це теж історія України, не лише отамани, повстанці та чекісти її творили. Так само, як і трагедія групи Дятлова, вона теж розглянута з позиції історії СРСР. Ми там покроково розібрали, як звичайний похід групи туристів призвів до трагедії саме в той час і в тому самому місці 1 лютого 1959 року. Тож тут підхід той самий і об'єднує майже всіх героїв цього музичного циклу те, що у кожного з них була непроста доля, бо всі вони пережили фатальний 1917 рік. Це були люди, сенсом життя яких була музика. Хтось з них навчався в Петербурзі, хтось працював в Парижі чи Німеччині, хтось помер в еміграції. І майже всіх їх ми відкрили для себе нещодавно, адже їх імена замовчувались з різних причин. А коли відкрили, то виникло непросте питання, а ким вони були? Українськими композиторами, російськими чи взагалі європейськими? Тут проблема ще й в тому, що самі музиканти далеко не завжди могли відповісти на це запитання однозначно. Для багатьох із них українське походження було беззаперечним фактом, але працювати їм доводилося між кількома культурними світами. І от з цим треба розібратися. Зрозуміло, що для багатьох вас слова «класична музика» звучать так само захопливо, як інструкція до пральної машини. Багато хто вважає, що це щось нудне, застаріле, незрозуміле і взагалі не для звичайних людей. Особливо, якщо, як мовиться, ведмідь на вухо наступив. Гарна новина в тому, що ми не будемо говорити про ноти та сольфеджіо. Наш канал історичний, знову це підкреслюю, то ми тут говоримо про те, як музиканти жили, кого любили, через що страждали, що їх надихало і що ламало. Про епохи, в яких вони творили. Але після цього ми отримуємо ще й бонус. Якщо взяти отаманів визвольних змагань, наприклад, Малашко, то після нього навіть фото не залишилось. А от композитор залишає після себе свої твори, а в них частинку себе. І тут в поміч нам той незаперечний факт, що я свого часу закінчила музичну школу і певне уявлення про цей світ маю. Тому спробую бути для вас своєрідним перекладачем. Адже справа в тому, що нас не вчать слухати класичну музику. Уявіть, що вам дали історичний документ без пояснень. Ви можете його прочитати, але навряд чи зрозумієте, про що там йдеться. З музикою так само. Якщо не знати, коли і чому була написана симфонія, що відбувалося в житті композитора на той момент, які почуття він намагався передати у своєму творі, багато що проходить повз. І, чесно кажучи, мені теж важко з першого разу слухати незнайомий класичний твір і одразу зрозуміти, наскільки він гарний. Для цього майже завжди потрібна пояснювальна бригада. І хто знає, можливо, наприкінці цього циклу хтось із вас раптом відкриє для себе, що класична музика – це не про нудні концерти суворих людей у фраках. Це теж емоції, просто вони виражені іншою мовою. Це один із небагатьох жанрів, де можна просто сісти, вимкнути хоча б на кілька хвилин постійний інформаційний шум навколо себе і дозволити думкам спокійно полетіти кудись за обрій, не поспішати, не гнатися за новинами, не перегортати нервову стрічку в телефоні, а просто слухати. Для когось це стане своєрідною медитацією, для когось нагодою побути наодинці з собою, для когось можливістю пережити радощі або сумніви, які композитор вклав у музику понад 100 років тому. В класичній музиці є така фішка, що вона ніколи не нав'язує настрій. Вона ніби запрошує до розмови, і кожен чує в ній щось своє. Можливо, саме тому ця музика пережила століття, бо вона звертається до людини, до її страхів, надії, любові, втрат, мрій. І якщо хоча б один твір із нашого циклу вам захочеться послухати вдруге, значить ми все це почали недаремно.
І на сам кінець цієї передмови хочу зізнатися, що на цей цикл мене надихнув видатний український піаніст Павло Гінтов. Це музикант світового рівня, киянин, який вже багато років живе в Нью-Йорку. Його музична біографія почалася дуже рано. У 12 років він уже виступав у Київській філармонії разом з Київським камерним оркестром, виконавши 20-й концерт Моцарта для фортепіано з оркестром. Згодом навчався в Московській державній консерваторії, а після переїзду до США завершив докторантуру в Манхеттенській школі музики. І життєвий шлях пана Гінтова чимось перегукується з долями героїв нашого циклу. Народився в Україні, навчався і будував кар'єру в різних країнах. Та попри життя за океаном, Павло Гінтов залишається одним із найактивніших популяризаторів української музики. Він виступає з творами українських композиторів, записує їх, повертає в концертний репертуар і фактично відкриває їх заново для сучасної публіки. І це лише один бік його діяльності. Від початку російської агресії у 2014 році Павло Гінтов займає чітку громадянську позицію. Він неодноразово долучався до кампаній проти концертів російських діячів, які відкрито підтримують російський режим або слугують інструментом його культурної політики. Для нього музика не існує окремо від відповідальності перед власною країною. Тож саме пан Гінтов фактично підказав нам героїв цього циклу. Саме їхню музику він виконує, досліджує і популяризує. І мені здалося, що це чудова нагода поговорити про людей, які її створили. В описі я залишу посилання на кілька роликів, у яких Павло Гінтов виконує твори різних композиторів. Дуже раджу їх подивитися. Я, наприклад, вважаю за краще на піаніста саме дивитися. Таким чином я і знаходжу виконавців, які стають для мене улюбленими. Канал Ірини Коновець-Поплавської. Для мене хороший піаніст – це не той, хто демонструє бурхливі емоції, звивається над роялем, але й не той, хто сидить нерухомо, наче істукан. І те й інше крайнощі. Найкращі виконавці грають душею. Вони через кінчики пальців передають музиці свій темперамент, своє дихання, свій досвід, а також ідеї композитора. Тож, коли за роялем сидить музикант такого рівня, як Павло Гінтов, музика стає не лише звуком, а й видовищем. Ти ніби бачиш, як вона народжується просто у тебе на очах. І в цьому, мабуть, і є та магія, яку неможливо пояснити словами. І як мені здається, гарний піаніст – це той, хто має якийсь життєвий стрижень, громадську позицію. Як ми побачили, Павло Гінтов її має. Або, наприклад, радянська піаністка Марія Юдіна. Збереглися лише її аудіозаписи, але ті, хто ходив на її концерти, вважають її геніальною виконавицею. І це чутно по її аудіозаписам. Я послухала декілька з них і звернула увагу, що Юдіна грає повільніше, ніж сучасні піаністи. Вона саме вкладала душу у своє виконання, змушувала прислухатися до кожного звуку. Я поцікавилася її біографією і виявилося, що ця жінка справді була безстрашною, глибоко віруючою людиною, носила на сцені хрест поверх чорної сукні та відкрито допомагала репресованим. І тут напрошується дуже проста думка. Щоб вкладати душу в музику, треба, власне, мати цю душу. Неможливо передати аудиторії те, чого немає в тобі самому. Професійна майстерність безумовно необхідна, але її самої недостатньо. Справжнє мистецтво народжується там, де до техніки додаються почуття та щирість. Ось так. А тепер ви підготовлені, щоб прослухати наш історично-музичний цикл.